По выніках назірання за етапом формування територіальних виборчих комісій, округових виборчих комісій, ми приходимо до висновы, що законодавство повинно бути замацаване гарантії суб'єктам політичного процесу, які удзельнічають у виборах, мець своїх представників у виборчих комісіях. Інакше ми не позбегнем селективних підходів при формуванні комісій. И вот эта ситуация с неуключением представителей оппозиционных партий в комиссии будут протягиваться.